Миколаєві збільшилась кількість людей, хворих на кір. Олімпійський чемпіон 2018 року, миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув чергову нагороду. Доброго дня! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Спочатку 2019 року у Миколаєві на кір захворіли 149 людей, з них 38 – діти. За аналогічний період 2018 року було зареєстровано 37 хворих. Прикро в тому, що кожна, що все-таки більше хворіє в три рази майже дорослих, ніж дітей. Це свідчить про те, що все-таки є у нас ті прошарки населення, які не імунізовані проти кору, і сьогодні вони потребують додаткової імунізації. Із захворівших у нас є випадки такого масового захворювання – це школа-інтернат номер 2. Два випадки у нас є в гімназії номер 3. І в 13 випадків серед дітей – це школа-інтернат номер 2, і в тому ж таки другому інтернаті 10 випадків захворіло дорослих. Кір передається повітряно-крапельним шляхом через контакт із хворим. Через сліз, який виділяється непосередньо при чханні. Через сліз, який виділяється безпосередньо при чханні, при розмові, при кашлі. Віріони потрапляють в навколишнє середовище, і при вдиханні людини безпосередньо даних частинок слизової відбувається зараження на кір. Перші прояви кору – сип, нежить, кашель, підвищення температури. Лікар-інфекціоніст В'ячеслав Шкляров каже, при проявах хвороби слід одразу звертатись до лікарів. У вечірній час можна викликати швидку допомогу. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Це особливо в період катаральних явищ. Кір обтяжується. Ларингіти і ларинготрахеїти можуть бути як ранні, так і пізні. Також ми можемо спостерігати розвиток пневмонії. У Миколаєві триває імунізація від кору. У нас вже щеплено більше 2500 населення, причому щеплюються як дорослі, так і діти. Щеплюємо ми і контактних осіб, щеплено, от, наприклад, 120 осіб школи-інтерната номер 2. Це ті вчителя, вихователі і ті діти, які контактували з хворими на кір. Зробити щеплення від кору можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці в Миколаєві виявили склад, в якому зберігалися і реалізовувалися товари промислового і побутового споживання з порушенням законодавства, ухилення від податків. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Санкціоновані обшуки на підпільному складі провели прикордонники і податківці із залученням спецпідрозділу «Дозор» Держприкордонслужби. Результатом проведення операції стало виявлення групою на складі близько 6 тисяч найменувань різних товарів промислового і побутового споживання на суму понад 20 мільйонів гривень, а також в цілому понад 1 мільйон гривень готівкою, чорної бухгалтерії, печаток тощо, йдеться в повідомленні. Товар готівкою, речові докази вилучено, тривають слідчі дії. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніло провів брифінг, де висловив офіційну позицію відомства стосовно затримання на хабарі свого підлеглого Руслана Тужлова. Ми не збираємося миритися з тим, що є корупція. Ми знаємо, що корупція – це певна така ракова пухлина в суспільстві, і з нею потрібно постійно боротися. Ми не боїмося це визнавати, що так, в патрульній поліції є деякі негідні такі вчинки, які сприймаються, а саме отримуються неправомірні вигоди. Але ми з цим боремося, і ніхто не хоче закрити якогось питання, ніхто не буде прикривати когось, і неважливо, що це заступник начальника управління чи звичайний рядовий поліцейський. Розслідуванням цієї справи займається слідче управління Державного бюро розслідувань. Оперативники ДБР брали участь у затриманні заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції Миколаївської області Руслана Тужлова. Слідчим проводилися певні слідчі дії, здобуті були докази, і відбулася реалізація за оперативним супроводженням
працівників СБУ та відділу внутрішньої безпеки. Наразі звертаємося до суду з обранням запобіжного заходу. Наскільки мені відомо, процесуальний керуючий, крім арешту, не дає можливість і внесення залогу. Сума застави мені невідома, ну, я думаю, що, відходячи з практики, це буде порядка 150 тисяч гривень. Нагадаємо, 5 лютого заступника начальника управління патрульної поліції Руслана Тужлова затримали за отримання хабара за сприяння у поверненні вилученого патрульними авто. Сума хабара – $300 США. Валентина Гурова, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває інформаційно-просвітницька робота, спрямована на профілактику виникнення пожеж у житловому секторі. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області спільно з працівниками соціальної служби та місцевою адміністрацією провели профілактичний захід у Заводському районі. З початку 2019 року на Миколаївщині виникло 125 пожеж. З них 84 – у житловому секторі. Загинуло 9 людей. У Заводському районі в житловому секторі трапило 16 пожеж. 7 з них – у будинках. Найбільша кількість виникла у зв'язку з необережним поводженням із вогнем, говорять фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні разом з представниками соціального захисту, служби поліції та адміністрації Заводського району провели в мікрорайоні Ялти рейд щодо виникнення запобігання пожеж у житловому секторі. Під час проведення рейду було проконсультовано та роздано листівки великої кількості людей щодо виникнення пожеж у житловому секторі та проінструктовано їх. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вже у лютому зможе відіграти домашні матчі у залі спортивного комплексу «Надія». Таку інформацію підтвердив заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець під час виїзної наради. Ігри тут будуть проходити, оскільки на сьогоднішній день роботи, ви бачите, не проводяться. Тобто ми подивились, дах нормально зроблений. В принципі, вже можна тимчасово відкрити залу, аби закінчити ігри домашнього чемпіонату. У травні повністю завершаться домашні чемпіонати, тому ми вже десь з травня-червня зможемо знову зайти на цей об'єкт і почати працювати. Дах споруди перекрили. Робітники вже повернули на місце частину старого паркету. Решту ремонтних робіт призупиняють. У нас є два проекти. Перший проект – це сонація. Усі роботи пов'язані з утепленням стін і плит покриття. Другий етап – це повноцінний капітальний ремонт з виконанням вимог до спортивних споруд Федерації баскетболу. Прогнозована вартість двох етапів ремонту – 50 мільйонів гривень. На їхню реалізацію гроші поки не виділено. Та баскетбольна команда вже готова вийти на арену. Ми граємо для нашого вболівальника, для наших глядачів, які приходять. Вони дуже багато зараз пропустили. Команда грала на виїзді, вигравала. Більша частина вболівальників її не бачили наживо. Дякую нашим вболівальникам, які приїжджали на наші домашні матчі в Южне. Велика дяка їм за підтримку. Але тим не менш, не всі могли це побачити. Вважаю, що те, що вони зараз роблять, відкривають для нас місце для гри. Все ж таки спасибі їм. Те, що будівельний майданчик знову перетвориться на арену. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 21 січня Миколаївська міська рада ухвалила бюджет на 2019 рік. Грошей на ремонт спортивного комплексу «Надія» у ньому не закладено, сказав Роман Бохін, начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Олімпійський чемпіон 2018 року миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув чергову нагороду. На чемпіонаті світу з фристайлу та сноубордингу, що триває у Дірвелі, українець виграв срібло. У суперфіналі змагань спортсмен виконав стрибок «бек-дабл-фул-фул-фул», за який отримав від суддів 126,24 бали. Золото здобув росіянин Максим Буров, бронзу – швейцарець Ной Рот. Для Олександра Абраменка срібна медаль стала першою нагородою на чемпіонатах світу. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Залишайтеся з нами. Гарного вам дня!